А от Черкащину вже накрив обіцяний синоптиками південний циклон. Відночі у східних районах області не припиняється мокрий сніг із поривчастим вітром. Прогнозують, що ближче до обіду хуртовина посилиться. У самому обласному центрі на 8 ранку насипало шар снігу 15 сантиметрів заввишки. Міські комунальники вже відзвітували, що з ночі вивели на прибирання вулиць 40 одиниць техніки та 200 двірників, хоча розчистити все вони фізично не встигають. Подекуди на дорогах, навіть у центральних районах міста, утворилася снігова каша. Погано, звісно. Аби грибли, звісно. Техніку треба запускати, щоб розчищали. Каша ж, воно, встановити машину не можна. Але діло, я думаю, буде попереду, буду чистити. Хотілося б, щоб було це оперативніше. Тільки кажу, що я вийшла з дому. Ну, біля дому ще ні, ще не дуже почищено. Ну, нічого, я надіюсь, що буде краще.